Як ви ставитесь до того і навіщо це відбувається? Навіщо Бойко, навіщо Рабінович, навіщо Медведчук, навіщо інші члени вашої партії їздять до Росії на зустрічі, якщо не з Путіним, то з Медведєвим, на здійснюють, і це називають державними візитами в той час, коли в нас іде війна. Для чого це? Це обурює величезну кількість суспільства, а ваші колеги це далі роблять. Я хочу почути відверту відповідь. Дякую. Безумовно, я відповім ваше запитання. По-перше, ніхто не назвав їх державними візитами. Це були партійні візити, тобто представники партії нашої їздили. Ну, тим не менше, навіщо вони їздять? До ворогів України. Питання, пане Віталію, дозвольте вам зворотнє запитання. Як ви вважаєте, ми маємо закінчити війну в нашій країні і ми маємо повернути мир в нашу країну? Ми маємо перемогти у війні. Пане Нестор, а ви вважаєте Росію нашим ворогом? Пані Наталю, пані Віталію, ви знаєте, я є політиком з великим досвідом. І ви це розуміли, коли вас вмикали в наш ефір. Тому і питаємо вас от такі просто питання в лоб. Тому що представники вашої політичної сили, які були і в нас на ефірах, і вмикалися до нас скайпом. Остання наша розмова рік тому з представницею тут зі Львова, Інною Іваночко, завершилася тим, що вона сказала, що Україна нам не ворог, що в нас громадянська війна, Росія, перепрошую. І ну, завершилася тим, що вона нашу студію покинула. Ми її попросили покинути студію, тому що ну, її риторику сприймати і погоджуватися з нею ми не готові. Тому вас питаємо те саме. Пані Наталя, я хочу, щоб в Україні був мир. І я хочу, щоб можливість його повернути в Україну якомога швидше. Хочу нагадати пану Миколі, що в 13-му році тобічан було 3 мільйони, зараз біля 12. На жаль. Ми маємо повернути наших людей додому. Ми маємо забезпечити їм той рівень завантаження і можливості працювати, який був в 12-му, 13-му, 10-му, якщо хочете, 4-му, 5-му роках. І, безумовно, сьогодні ми маємо розуміти, подобається чи комусь, чи ні, що ключ від дверей до миру знаходиться в Москві. Це розуміють в Вашингтоні, це розуміють в Берліні, це розуміють в Парижі. І я, чесно кажучи, знаючи львів'ян, знаю, що вони розуміють це теж. По-різному можна шукати цей ключ. Ми шукаємо в той спосіб, який вважаємо найбільш ефективним. Тому що на протязі попередніх 5 років, на жаль, можливість повернути людей в Україну, не території, а людей, і не тільки з Донбасу, але й з Європи, забезпечуючи їм гідні робочі місця, на жаль, не спромоглися. Тому рік тому і було засвідчено четверна картка Петру Порошенку. Український народ сказав йому ні і довірився Володимиру Зеленському. До речі, скажу відверто, я теж. Ми розчаровані? Так. Залишилась надія. Ну, дуже складно розчаровуватись до кінця. Але ми сьогодні маємо об'єднатися заради того, щоб в країну повернувся мир, і це має бути головною метою дії всіх політичних сил. А якщо хтось не погоджується з тим баченням, яке ми висловили в своїх законах, які зареєстровані, в своїх відкритих, на своїх відкритих майданчиках, то ми готові до дискусії. І сьогодні ми не хочемо, щоб ми поверталися до теми армія, мова, віра, розколювали країну. А сьогодні, щоб ми об'єдналися виключно з однієї... Несторе, ми почули вас. На наші конкретні питання ми відповідей не почули, і я підозрюю, чому. Тому що ну, ця відповідь, напевно, очевидна з вашого боку. В нашій студії, чи є ще запитання до Нестора Шуфрича? От маємо унікальну можливість. Тому що в нашій студії дуже часто ми згадуємо опозиційну платформу «За життя». Ми критикуємо дії цієї партії, щоб не виглядало так, що у нас лише ведучі мусять ну, напряму сваритися з гостями, а потім нас звинувачують якоюсь в заангажованості. Хоча в нас є позиція, і Нестор Шуфрич не може говорити за всіх львів'ян, які хочуть ключ миру шукати в Москві, чи ключ до розв'язання війни на Сході. Тому давайте в студії, будь ласка. Ігор Лапін, далі пан Рева. У мене одне лише запитання, воно говорить про те, що є політичні опоненти, а іноді є політичні вороги. І в залежності від відповіді можна буде розцінювати, ми опоненти чи ми вороги. Так от в мене питання. Російські війська і Росія є агресором
на території Донбасу і Криму? Чітке питання. Так? Ні. А тоді ми будемо робити висновки. Ви опонент чи ворог? Пане, я з вами не знайомий. І, мабуть, навряд чи ще ми десь перетнемося. Але я відповідальний політик. І коли український генштаб, і коли моніторгова місія ОБСЄ не фіксує російські війська на території Донбасу, то я не можу бути більшим католиком, ніж Папа Римський. А я хочу залишити можливість для проведення переговорів заради збереження життя наших громадян, в тому числі рідних закарпатців і львів'ян. Тому заради красного слівця я зараз прогинатися ні перед ким не буду. Все ми зрозуміли, тобто не є агресором. Хто готовий додати? Пан Рева. Якщо вам щось зрозуміло, я... Ну, ви не говорите, ви кажете, що ви не готові назвати агресором для красного слівця, бо відповідно ви так не вважаєте. Давайте пан Рева, потім пан Нестор завершить. Ми мусимо йти на рекламу. Коротко, по хвилині, пан Рева. Не перебувайте, це вже некоректно. Я поважаю ваше право на вашу позицію. Більше того, як голова Комітету з питань свободи слова, буду захищати ваше право на вашу позицію. Пане Шуфрич, не треба, я вас прошу. Ну, нас всі захищають. Нестор Іванович, в мене є питання. Нестор Іванович, в мене до вас запитання дуже просте. Будь ласка. Є така наука логіка. Я зараз вас послухав, і в зв'язку з тим, що ви сказали, в мене є певний дисонанс, я хочу, щоб ви мені пояснили. Ви сказали про те, що нам потрібно повернути в Україну мир. Тобто я так розумію, що у нас був мир, потім він кудись зник, цей мир. Ну немає його сьогодні в Україні. От він був, а потім його нема. Всі його шукають, де ж цей мир? І ви їдете в Москву і кажете, що ключ від миру там. То хто вкрав цей мир, Нестор Іванович? Хто його сховав від нас? Якщо не помиляюся, бувший міністр соціальної політики, так? Так, так, так. Ну, так. Знаєте, давайте я з вами краще про пенсії поговорю. Тому ні, що... Ви ж дайте відповідь. Я ж просте про питання. Я дав вам просте питання. Це дискутувати, тому що на вашій совісті зубожіння наших пенсіонерів. Понятно. Це ваша пенсійна реформа. Так, на моїй совісті. Все нормально. Дайте відповідь, куди мир дівся? Чому ви ключ шукаєте в Москві від миру, який був в Україні? У мене звороті. А що в Москві шукає пані Меркель, пан Макрон і пан Трамп? В них мир не зникав. У них інші проблеми. А чого ви шукаєте ключ від миру в Україні, в Москві? Куди вони сховали наш мир? Пані Рева, ви спочатку віддайте ключі від пенсійного фонду. У мене нема питань. Куди ділися їх пенсії? Андрій Рікута, «Свобода» ще до вас має запитання. Бачите, на жаль, ми не почули жодної прямої відповіді ні щодо заяв Волошина. І ви знаєте, це таке жалюгідне політичне флюгерство, яке від ОПЗЖ, яке можливо, на жаль, через слабкість центральної влади, де правоохоронці мали би реагувати на такі заяви. І я вам нагадаю, що гарантом суверенітету є народ України, і ви його зневажаєте тими своїми відповідями. І коли народ реагує, обливаючи Зеленкою, можливо, це не гарно по формі, але це є реакція людей, які в тому числі вам вибирали і привели, і дали вам владу. Тому вам треба висловлювати повагу і покаятись українським народом, а перед ворожою державою, куди ви їздите, отримувати інструкції від Путіна. Дякуємо. І, пане Несторе, ми дякуємо. Ми вашу позицію також зрозуміли. Я думаю, ви не можете... 30 секунд, буквально 30 секунд, і ми йдемо на рекламу, щоб ви потім не казали, що ми до вас без поваги ставимося. Але ми справді не почули відповіді, я погоджуюсь з паном Рікотою. 30 секунд, Нестор Шуфрич. Пані Віталію, відповіді всі були надані, якби мені дали можливість договорити і не перебивали. На жаль, ви не змогли забезпечити свободу слова для мене, але я обіцяю вам, я завжди буду відстоювати ваше право говорити те, що ви вважаєте за потрібне. А сьогодні я не відчув можливості вільно спілкуватися в цій студії, але це знову таки ваше право. Дякую. Це ваше суб'єктивне. Чекаємо у Львові. Приїжджаємо, хай приїде.
Агітуйте за запросіть. Дамо на коротку рекламу. Ми бачимо дуже активне обговорення в студії, і є запитання від наших глядачів до пана Лапіна. Питається вас Оксана Іващишин, як пану Лапіну відповіді, і що зрозумів, опонент все-таки чи ворог? Ворог, ну як він може бути говорити? Він не може бути опонентом, тому що людина, яка заперечує російську агресію на території України, людина, яка заперечує присутність російських військ, людина, яка підтримує політичну силу, в тому числі і сам є учасником цієї політичної сили, котра шукає ключ миру в Москві, в той час, коли гинуть наші хлопці, ну, тобто ключ миру дійсно там в Москві, але він заперечує факт того, що Росія є агресором. Тобто це є ворог, це не опонент. Ольга Пришляк запитує, поранений морпіг стікав кров'ю, а тіло медика повернули пошматованим. То де ж той президент, який бореться за людей? Що пан Лапін думає, адже сам і військовий? Ви знаєте, ну Верховний Головнокомандувач сказав, що бере ситуацію під особистий контроль. Він туди відправив Хомчака, нашого великого спеціаліста по Іловайській операції. Ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося, хто першим з Іловайська драпанув. Тому я на даний момент лише бачу одне, в нас немає Верховного Головнокомандувача. А терористи завжди прикривалися жінками і дітьми.